Вперше у мене вийшло пірнути 4 роки тому. Саме того зимового вечора запустився довгий ланцюжок подій, який зрештою і привів до сьогоднішнього дня. Але про все по порядку. Я сиджу напіврозвалившись на дивані й потягую віскі з колою. Навпроти мене, по той бік знайомого всім з дитинства радянського розкладного стола, сидять 3 однокурсників, що вже добряче набрались і палко обговорюють щойно завершену сесію, а ліворуч на диванчику Сашко захоплено цілується з дівчиною, чиє ім'я я так і не запам'ятав. З балкона долинає п'яний сміх курців. З колонок лунає черговий ідіотський попсовий трек. Перекрикуючи гучну музику, Гена, що сидить навпроти, оголошує навколишньому світу, що йому треба відлити. Намагаючись піднятися, втрачає рівновагу й хапається за край стільниці. Ніби в уповільненій зйомці я бачу, як кришка столу закривається і посуд, що стояв на ньому, летить на підлогу. Чийсь келих розбивається об паркет, і дрібні осколки розлітаються в різні боки. Я чую крик, але не одразу усвідомлюю, що сталося. Лише за кілька секунд мій погляд фокусується, і я розумію, що з литки дівчини Сашка стирчить великий уламок скла. Вона тягнеться до нього. Я намагаюся зупинити, але пізно. Вона зі стогоном витягує скло з ноги, і з рани, що відкрилася, починає хлюпати густа темна кров. Сашко намагається затиснути рану. Дівчина несамовито верещить, а хтось збоку каже, що треба залити поріз спиртом. Я ж просто сиджу і наче у вісні тупо дивлюся на те, що відбувається, намагаючись зрозуміти, чому, власне, взагалі впав стіл. І в мене в голові відтворюється сцена. Хлопці йдуть покурити на балкон, і один з них, підводячись, зачіпає ніжку столу. Я не лише бачу цю картину, я буквально чую, як Сашко кричить їм навздогін: «Двері зачинить, смердить пиздець». Я теж відчув запах диму від цигарок, а в роті з'явився присмак дешевого віскі. Фоном в колонках соліст якогось панк-гурту пропонує співрозмовниці народити йому 1000 дітей, і я ладен заприсягтися, що ця пісня вже грала сьогодні на початку вечора, доки не прийшли дівчата, які вимагали увімкнути щось полегше. Відчуття накривають усі мої органи чуття і на мить перехоплює подих. Картинка перед очима розпливається, ніби я пірнув під воду, втратив орієнтацію в просторі. Опритомнюю, і мені потрібно ще кілька секунд, щоб усвідомити, що за вікном сонце лише заходить. Переді мною стоїть абсолютно цілий стіл, а ліворуч на дивані Сашко, не соромлячись оточуючих, гладить по стегну свою дівчину. Вона зніяковіло сміється, ніби нічого й не було. Хоча я чітко пам'ятаю, як буквально щойно вона плакала від болю, заливаючи кров'ю брудну підлогу. Мабуть, я витріщаюся надто неприховано, бо дівчина робить незадоволену гримасу, перехопивши мій погляд, і прибирає руку Сашка. Я не розумію, що відбувається. Точніше, не так. Я розумію, що відбувається, але дійсність надто неправдоподібна, щоб її прийняти. У голову приходить думка, що все може повернутися на свої місця будь-якої миті, і я, не гаючись, нахиляюся під стіл. Ніжка вийшла з паза, коли її зачепили. Я ставлю її на місце й обережно тягну за край столу, щоб перевірити його стійкість. Потім, трохи поміркувавши, налив собі повну склянку і випив залпом. Як мені повернутися? Щойно я думаю про це, дивне відчуття з'являється знову, навалюється з усіх боків і відключає свідомість. Ти заснув чи що? Голос Сашка приводить мене до тями. Я прокидаюся, виринаю в реальність. Тільки в цій реальності всі продовжують веселитися. Генка чимось шумить у туалеті, а я виявляюся набагато п'янішим, ніж був. П'яний і до біса наляканий.
Звісно, те, що сталося, не було випадковістю, і я досить швидко розібрався з новими здібностями. У певному сенсі мені пощастило, що моє перше зіткнення з переміщеннями в часі відбулося, коли я був не цілком тверезий. Абсурдність того, що сталося, дійшла до мене повною мірою лише наступного дня, коли все сприймалося в ретроспективі, і я мав змогу тверезо проаналізувати несподівану кульмінацію попереднього дня. Спершу мені потрібен був дуже чіткий спогад, щоб пірнути в минуле. Ідеально було, якщо я пам'ятав не просто події того моменту, а й міг відтворити звуки, запахи, тактильні відчуття. З часом я натренувався повертатися буквально в будь-який момент, про який пам'ятав хоча б щось. Але само собою існувала низка нюансів. Зміна реальності не була безкоштовною. Швидко виявилося, що пробудження зазвичай супроводжується огидною мігренню. Причому чим довше я перебуваю в минулому і чим далі назад я вирушаю, тим гірше мені буде, коли я вирину. Окрім того, коли я вирушав у минуле, у реальності я фактично засинав. Склавши 2+2, я набув звички пірнати ввечері, лежачи в ліжку і попередньо ковтнувши пігулку ібупрофену. Таким чином, після повернення в реальність я спокійно продовжував спати до ранку. Звісно, спершу я використовував можливості, що мені відкрилися з будь-якого приводу. Витягнув невдалий білет на іспиті. Увечері вдома спокійно вивчу його, пірну і напишу заново. Втомився після важкого робочого дня? Перед сном пірнув торішню поїздку до Греції і годинами купатимуся в теплому морі. За перші півроку я зробив своє і так загалом непогане життя практично ідеальним. На жаль, особисте життя ніяк не піддавалося моїй новонабутій вдачі. На найближчій вечірці з однокурсниками я спробував підкотити до Ніки, симпатичної дівчини з паралельної групи. На той момент ми з нею спілкувалися практично щодня вже кілька років, і чого вже приховувати, вона мені шалено подобалася. Справа була не лише в зовнішності, хоч і виглядала вона доволі гарненько. Невисока, коротко стрижена брюнетка з тонкими рисами обличчя і глибокими блакитними очима. Але найпривабливіша риса була інша. Ніка була з біса розумною. Здавалося, що вона знала відповідь на будь-яке питання, цікавилася буквально всім. І що до будь-якого обговорення в неї була своя чітко обґрунтована позиція. Часом наші думки не збігалися, але незважаючи на це, з нею завжди було дуже цікаво. Звісно, мені здавалося, що я їй теж подобався. Того вечора я планував нарешті перевести наше спілкування в щось більше, але все пішло не за планом. Якоїсь миті ми почали сперечатися, і розмова зайшла в невдале русло. Я ж, сп'янілий від алкоголю та удаваної всемогутності своїх здібностей, одразу перемістився на кілька хвилин у минуле, щоб виправити ніяковість. Але щось пішло не так. Щойно я змінив тему, Ніка подивилася на мене зляканими очима і досить швидко втекла до іншої компанії. Я списав цю ситуацію на те, що був нетверезий і, напевно, як завжди, зробив щось не те. Хто ж цих дівчат розбере? Наступного дня я, звісно ж, написав їй, вибачившись за свою поведінку. Втім, як часто буває в таких ситуаціях, я й сам не міг чітко сформулювати, за що вибачаюся. Вона відповідала на мої повідомлення односкладово, та й розмова якось загалом не клеїлася. Я ще кілька разів намагався переміститися в минуле і налагодити з нею стосунки, але з того дня Ніка остаточно й безповоротно дистанціювалася від мене. Зрештою, я просто плюнув на все це, не надавши тоді значення тому, що сталося. Це фіаско ніяк не зменшило мого прагнення використовувати переміщення в часі для вирішення будь-яких проблем. Не соромився я виправляти й далеке минуле. Наприклад, у 9 класі я зіткнувся з 2 гопниками, які надавали мені по пиці й забрали всі кишенькові гроші.
Коли мені випадково нагадали про цю ситуацію, не зволікаючи, я пірнув і повернувся додому зі школи іншою дорогою. Того ж разу з'явився інший цікавий ефект. Прокинувшись, я пам'ятав ніби дві версії реальності одночасно. У новій я прийшов додому неушкодженим, а наступного ранку в школі не з'явився Влад, мій сусід по парті. На класній годині вчителька зі сльозами на очах сказала класу, що Влада побили дорогою зі школи, і він лежить у лікарні зі струсом мозку та зламаними ребрами. Я пам'ятав, що зателефонував його батькам і за кілька днів приїхав з однокласниками провідати товариша. Пам'ятав, як Влад розповідав про двох хлопців, котрі зупинили його і вимагали грошей на проїзд додому. А коли він відмовився, повалили на землю та довго били ногами по спині та голові. Пам'ятав, як я співчував Владу і як потім уночі не міг заснути, думаючи, що те саме могло статися зі мною, якби я пішов додому звичною дорогою. Тобто там, у минулому, у мене збереглися приблизні спогади про те, що я робив під час пірнання, але не збереглося жодних уявлень про те, чому я це робив і що в цей час скоїлося в мене в голові. Це означало, що якби я, наприклад, пірнув у минуле і там вирішив вступати до медичного університету замість політехнічного, то, прокинувшись, я б усе ще навчався у своїй альма-матер, бо думки майбутнього мене не мали на минуле жодного впливу. Та й про сам факт пірнання я б згадав лише в момент пробудження. Крім цього, спогади про нову версію реальності теж були якимись бляклими й розмитими, сприймалися ніби збоку. Останнім важливим обмеженням було те, що в одну й ту саму точку я міг повертатися лише один раз. Виявив я це вельми неприємним чином. Узимку я послизнувся на льоду і вивихнув щиколотку. Недовго думаючи, я дошкандибав додому, пірнув і, послизнувшись на тому самому місці, впав і розбив собі коліно. Вилаявшись на своє невезіння, я прокинувся і спробував повернутися в минуле ще раз. Тут на мене й чекав сюрприз. Як би я не старався, у мене не виходило пірнути ні в новий спогад, ні в оригінальний. Крім цього, мене не стримувало нічого. І до певного часу я постійно експериментував з реальністю, доки один з подібних дослідів не похитнув мою впевненість у собі. Того злощасного разу я вирішив перевірити, наскільки глибоко в минуле я можу вирушити. Покоперсавшись у пам'яті, я виявив, що дивним чином пам'ятаю уривок з періоду, коли мені було лише 2,5 роки. Тієї зими наша сім'я саме переїжджала з маленької двокімнатки, де 5 людей ледве вміщалися, у новеньку 3-кімнатку на сусідній вулиці. Стояли морози, і мої батьки перевозили речі зі старої квартири в нову на санчатах по снігу. З якоїсь причини мені чітко запам'яталася одна сценка. Дитячі санчата, на яких лежать стоси книг, перев'язаних мотузкою. Я сиджу на них позаду і притримую стоси руками, щоб не впали. Мама, одягнена в червону курточку, тягне санчата за мотузку скрипучим снігом, що іскриться у світлі вуличних ліхтарів. Усе це так яскраво постало в мене перед очима, що я, не розмірковуючи, пірнув. Але цього разу все пішло зовсім не так, як завжди. Напевно, це було якось пов'язано з тим, що мозок дитини в такому віці не був готовий до дорослої свідомості. Але так чи інакше, опинившись у минулому, я повністю втратив контроль і сприймав те, що відбувалося, як сон. І те, що я побачив, дуже відрізнялося від того, що я пам'ятав. Я сиджу на червоних пластикових санчатах і притримую стос книг перед собою. Санчата плавно ковзають по снігу, залишаючи за собою чіткий слід. Їх везе моя мама.
Поруч з нею крокує батько. У кожній руці він несе по великій картатій сумці, заповненій речами. Я дивлюся на них і бачу те, від чого мені перехоплює подих. У повітрі над їхніми головами нерухомо висять кристали. Кристал мого батька великий, але чомусь брудно-каламутний всередині. Кристал моєї матері маленький і схожий на звичайно потріскану скляшку. Я підводжу голову і бачу кристал над собою. Він невеликий, але виглядає чудово. Це багатогранний діамант правильної форми, що переливається усіма кольорами веселки. Абсолютно прозорий, і я чомусь упевнений в цьому, неймовірно міцний. Це тому, що ти ще дитина і не встиг зіпсувати себе. Проноситься в моїй голові абсолютно чужа думка. Я не надаю їй значення, але чомусь у мене з'являється дивна впевненість, що ці кристали насправді є в кожної людини. Батьки тихо перемовляються про щось, і хоча я усвідомлюю, що вони говорять, половина слів мені не зрозуміла, а решта не дуже складається в речення. Усе це здається мені неймовірно сюрреалістичним, і водночас дитячий мозок чомусь сприймає те, що відбувається, абсолютно нормально. Нарешті ми дістаємося будинку, в якому розташована нова квартира. Я з ностальгією оглядаю двір, в якому я виріс, чи виросту, як подивитися. Бачу маленьке дерево біля стіни. Зараз воно вже закриває батькам вікно. Бачу проіржавілий радянський дитячий майданчик. Дуже скоро його залишки виламають мешканці будинку, щоб позбавити алкашню місця для посиденьок. Помічаю на лавці біля під'їзду дядька Мішу, місцевого дідка-шизофреніка. Згадую, як він пригощав нас, дітей, цукерками і розповідав дивні історії нібито зі свого життя. Потім згадую, як через 7 років він помре від інфаркту на цій самій лавці. І його тіло лежатиме прикрите простирадлом, доки не приїде швидка. Мама щось каже мені, і я ледь розумію, що вони занесуть речі в під'їзд, і вона одразу повернеться, а мені треба півхвилинки почекати біля санчат. Батьки заходять усередину, а я залишаюся ззовні і, нудьгуючи, розглядаю дядька Мішу. Він виглядає так, як я його пам'ятаю. Брудне, сиве волосся, неохайна борода, запилене й рване пальто, в якому він ходить майже цілий рік, і відсутній вираз обличчя. Та він же наче безхатько, несподівано приходить усвідомлення. А в дитинстві він здавався кумедним божевільним дідуганом. Раптом старий повертається до мене. Він дивиться на мене одну мить, і раптом відбувається щось незбагненне. Дурнувато-блажена маска спадає з його обличчя, погляд стає чіпким і холодним, а губи складаються в криву усмішку. «Я знаю, що ти дивишся, хлопчисько», – каже він спокійним, рівним голосом. «Мабуть, я пильно стежитиму за твоїм минулим. І коли ти зафіксуєшся, ти мене зрозумієш. А тепер іди геть». Щойно він закінчив фразу, мене миттєво викидає в реальність. Я прокидаюся з жахливим головним болем, і цілий день мене нудить. Коли ж мене відпускає, вперше за кілька років переміщень у часі, я замислююся над тим, що, можливо, я не єдиний, хто вміє коригувати реальність. Уже лягаючи спати, я згадую, що у дядька Міші не було кристала. З того дня я жодного разу не наважувався пірнати в раннє дитинство і взагалі став використовувати своє вміння лише за потреби. Втім, навіть із цим були проблеми. Виявилося, що не на всі події я міг впливати.
У неділю 23 червня до мене в скайп постукав батько Макса, мого однокласника, з яким ми були найкращими друзями, доки після школи він не поїхав вчитися до столиці. З його батьком ми були добре знайомі, тому я відповідаю на його привітання ідіотським смайликом, що махає рукою. Він нічого не пише протягом кількох хвилин, а потім сухо повідомляє мені, що минулої ночі Максим загинув за нез'ясованих обставин. Спочатку мій мозок відмовляється приймати те, що трапилося. Я впадаю в якийсь ступор, і в голові крутяться дивні думки. Мені здається, що новина звучить маячнею. Ну, хіба так може бути? Відкриваю наш чат у Телеграмі і бачу, що він був онлайн учора ввечері. Справді дурниця якась. Правдоподібніше звучить, що акаунт його батька зламали, або він просто вирішив по-дурному пожартувати. Хіба так буває, що вчора Макс був, а сьогодні його вже нема? Виявляється, буває. Нарешті мозок це усвідомлює, і я довго ридаю, як мала дитина. Потім вмиваюся, суто механічно приймаю пігулку і лягаю в ліжко. Згадую вчорашній день і пірнаю. Одразу ж телефоную Максу і верзу йому про якусь ідіотську історію. Про те, що я вирішив несподівано приїхати в гості, і щоб він їхав зустрічати мене на вокзал з вечірнього потяга. Знаєш, я не зможу. Обриває мене Макс. У мене сьогодні ввечері дуже важлива справа. Повернуся додому десь о 12-й, потяг же об 11-й. Ну, ти якраз до мене під'їжджай, зустрінемося, потусуємо. Ну добре, мені треба бігти. Напиши в Телеграм, окей? Він кидає слухавку. Коли я виринаю, до мене доходить, який же я ідіот. Повернувся в попередній день без будь-якого плану і все зіпсував. Адже тепер дорога в цей відрізок часу для мене закрита. Протягом наступних кількох днів я дізнаюся деталі трагедії. Виявляється, Макс із друзями поліз у закинутий будинок. Там і стався нещасний випадок. Провалившись у діру в підлозі, він упав на арматуру і загинув на місці. Лікарі сказали, що він помер миттєво і не страждав, але це слабка втіха. Я знаю, що зобов'язаний зробити так, щоб він зовсім не помирав. Наступного разу я все планую заздалегідь. Ще у квітні дарую Максу на день народження квитки на виступ якогось діджея в той злощасний день. Прокидаюся. Мені не треба перевіряти телефон, щоб зрозуміти, що Максим віддав перевагу закинутому будинку, а не концерту. Протягом наступних днів я роблю ще кілька спроб. Я навіть роблю несподіване відкриття, що все ж можу повертатися в одну й ту саму точку кілька разів, якщо через якісь інші зміни в цей проміжок часу я опинився зовсім в іншому місці. Пірнувши за кілька тижнів до цього, я таки домовляюся з Максом і приїжджаю до нього на ці вихідні в гості. Ми весело проводимо час, і він знайомить мене зі своєю новою дівчиною, Наталкою, яка навчається з ним у магістратурі. Після обіду в суботу Макс, хитро всміхаючись, починає таку розмову. Ти ж досі захоплюєшся всякою паранормальною фігнею, а кріпітрети, ось це все. Каже він. Ми сьогодні ввечері збираємося на закинутий будинок біля річкового вокзалу. Там в одній квартирі така їбанута дичина. Тобі точно сподобається? Та що ми там не бачили, відповідаю я з кам'яним обличчям, хоча насправді моє серце калатає як скажене. Адже я розумію, якщо нічого не зробити, саме ця вилазка стане для нього останньою. Приїдемо, дізнаєшся. На моє роздратування втручається Наталка. Я вже збираюся висловити все, що думаю про подібний ідіотський пошук пригод на свою дупу, як раптом Макс починає розповідати. Пам'ятаєш тих типів, з якими я тебе познайомив минулого приїзду? Ми з ними весь минулий рік сталкерили найпопулярнішими місцями, і ось наприкінці квітня залізли в цей будинок біля річкового. Я там уже раніше був, коли тільки переїхав сюди, але якось мені воно не дуже запам'яталося, тож вирішив повторити. Ну, ми понишпорили по даху, пофоткали типу там всяке сміття, і тут хтось із пацанів знайшов в одній із квартир кімнату з розписаними стінами. Ми спочатку подумали, що там якийсь схиблений жив.
просто ручкою на шпалерах були написані якісь вірші, нотатки, якась хрінь про курочку постійно повторювалася. Загалом ти зрозумів, типу глосарії. Але найбільше там було записів, наче з щоденника. Причому дати йшли з 2013-го і до кінця 10-х, тож ми подумали, що це надряпали якісь безхатьки, що тут зимували. Написана всяка фігня в дусі. Липень 2016-го, фінал Португалія з Францією 0-1. Це про Євро 16-го року виходить. Ну і так далі. Ми б, може, і не звернули уваги, але НАТО помітила в кутку напис «Березень або квітень 2019-го, горить собор». А це було буквально за кілька днів після того, як Нотр-Дам згорів, розумієш? Та квартира була абсолютно недоторканою. Та там до нашого приходу сантиметровий шарпило лежав, присягаюся. Ніхто, блядь, не міг цього написати, чувак. Моторошно, звісно, але ти не думав, що це просто збіг? Моє обличчя досі виражає байдужість, але всередині я холону, бо мозок послужливо підсовує інше пояснення для всієї цієї ситуації. І воно мені вкрай не подобається. Ти не перебивай, дослухай. Нетерпляче продовжує Макс. Ми тоді з цього поржали, ще пофоткали всі написи і забили. А потім, уже за тиждень у чатику чомусь згадали, підняли цю тему. Я заради інтересу систематизував ті записи, що були на фотках, і виявив, що всі попередні записані там події збулися. Думаєш, типу хитрий пранк? Один із записів був про те, що на початку червня в Гонконзі почнуться протести через закон про екстрадицію. Ти розумієш? Я 9 червня зайшов почитати новини і реально обісрався. Останній напис датується 22 червня 19-го року. Це сьогодні, якщо ти раптом не стежиш за датами. Там написано «Точка входу». Ти розумієш, що це означає? Я розумію значно краще, ніж сам Макс, але замість цього кажу. Розумію, що ви вирішили мене добряче потролити. Слухай, ти скільки років мене знаєш? Щиро обурюється Макс. Я тобі серйозно кажу, це топова тема. Загалом, як хочеш, ми і без тебе можемо з'їздити, але ти багато втрачаєш. Я наводжу ще кілька непереконливих аргументів проти цієї експедиції, але в глибині душі вже знаю, що я попався на гачок. Адже найочевидніше пояснення пророчим нотаткам на стіні полягає в тому, що їх писав хтось, хто буквально знає майбутнє. Хтось, хто пірнув і залишив ці нотатки на стіні з якоюсь метою. Зрештою, ми збираємося, зустрічаємося в метро з друзями Макса і о 7:45 опиняємося навпроти закинутого будинку. Будівля виглядає не дуже переконливо. Невеликий двоповерховий будинок з блякло-жовтими стінами. Де-не-де обвалюється цегла, всі вікна, звісно, розбиті. Одна зі стін нахилена всередину будівлі під небезпечним кутом. Ми заходимо в під'їзд, стіни якого традиційно розмальовані графіті-тегами, і піднімаємося на другий поверх. Хлопці галасують і вдавано жартують, але в їхній поведінці проглядається явна знервованість. Ніхто не знає, який саме сюрприз піднесе сьогоднішній вечір. Макс відчиняє двері у квартиру і жартівливим жестом запрошує нас усередину. Проте хлопці нерішуче тупцюють на сходовому майданчику, і я не витримую. Знизую плечима і входжу першим. Максим іде за мною. Коридор виглядає приблизно так, як я й очікував. Голі стіни, 4-метрові стелі, роздовбана підлога, в якій бракує шматків, і скрізь купи пиляки. Коли я роблю перший крок, дошки під ногами гидко скриплять, і я завмираю, згадуючи, як помре Макс. З кожною секундою вся ця витівка здається мені все більш гівняною. Але я вирішую йти до кінця. Я проходжу коридором і потрапляю в одну з кімнат. Тут уже не так порожньо. Посеред кімнати стоять 3 дерев'яні табурети, і на підлозі валяється всяке сміття. Ну що, тут все гаразд, ніби все так само, як ми й залишили. Невпевнено каже в мене за спиною Макс. За нами в кімнату заходять всі інші. Давайте кинемо речі тут. Хтось дістає з рюкзака 1,5 пива і ставить на підлогу. Наталка дістає з сумки покривало. Як на пікнік зібралися, жартую я. Ну так,
Ми ж тут плануємо до півночі стрічати, якщо знадобиться. Відповідає Макс. Гаразд, ходімо, я тобі другу кімнату покажу. Тут ловити нічого. Ми проходимо в наступну кімнату, і я завмираю від подиву. Буквально всі стіни приміщення вкриті написами. Я підсвічую собі телефоном і нахиляюся, щоб прочитати запис на найближчій до мене стіні. Не розумію ніяк я тут опинився, нікуди мені йти. Почуваюся ідіотом, але пишу це все просто тут, щоб довести собі самому, що це реально. Читаю вголос я й одразу звертаю увагу на деталь, про яку Макс з очевидної причини не згадав. Всередині мене починає закипати злість. Ти серйозно думав, я не впізнаю? Чувак, ми з тобою 5 років за партою просиділи, і ти думав, що я не помічу? Що ти? Починає було Максим, але мене не зупинити. Тобі не впадло було це все писати? Скільки часу в тебе на це пішло? Я роздратовано підвищую голос. Та ти взагалі про що? У голосі мого друга звучить непідробний подив. Про те, що я впізнав твій почерк, оленю. Сердито кажу я, і тут із запізненням у мене в голові виникає сумнів. Якщо все це пранк, задуманий Максом, то чому ж він їздив у це саме місце в цей час у всіх інших версіях реальності, в яких він загинув? Доки я обмірковую це, Макс нахиляється до стіни й уважно розглядає написи. Слухай, реально на мій почерк схоже, але я цього не писав. Ти ж сам бачиш, що написи старі. Як я міг це зробити, а? Хіба що я 6 років тому вирішив над тобою приколотися і написав це ще під час першого візиту. Він хмикає і переходить до сусіднього напису. Мене пробирають дрижаки, і я повертаюся до нього осяяний страшним здогадом. Але перш ніж я встигаю щось сказати, він з нервовим смішком читає наступний напис. Заціни, як моторошно. Макс, думай головою і не хвилюйся. Те, що я побачу в наступні кілька секунд, закарбується в моїй пам'яті назавжди. Обличчя Макса стає безтурботним, його очі заплющуються. Я роблю крок у його бік, і тієї ж миті він завалюється на спину. Коли його тулуб торкається підлоги, я чую жахливий тріск. І шматок перекриття провалюється вниз, тягнучи Макса за собою. Я стою на краю зяючої діри і бачу, як унизу під його тілом, що лежить серед уламків, розпливається калюжа крові. Потім я чую крики й тупіт ніг з коридору, але не збираюся чекати появи решти і виринаю. Те пірнання зламало в мені якийсь стрижень. Я нарешті здався. Більше не намагався врятувати Максима. Повернувся на кілька місяців назад, взяв у відпустку на кінець червня і поїхав з друзями до Туреччини, де успішно напивався щодня і зрештою пропустив не лише новину про загибель Макса, а й похорон, що відбувся згодом. У всіх версіях реальності всі вважали те, що сталося, нещасним випадком. Навіть Наталка, яка знала про кімнату і написи, ніяк не пов'язувала їх зі смертю Максима. Лише я один розумів, що насправді сталося. Бо в останні миті свого життя на моїх очах Макс пірнув. Гадаю, він опинився в цьому ж закинутому будинку у 2013 році. Перелякався, не розуміючи, що сталося, зачаївся і в затьмареному стані свідомості почав писати на стінах свій останній монолог, щоб залишити доказ реальності того, що відбувається для себе ж у майбутньому. Якоїсь миті він, напевно, зрозумів, що потрапив у замкнену петлю. Тоді він і записав собі останнє повідомлення. «Максе, думай головою і не хвилюйся».
Мабуть, він припускав, що застряг у тому рукаві реальності назавжди. Думав, що йому доведеться переживати наступні 6 років ще раз і намагався швидше залишити для себе нотатки про прийдешнє, доки інформація не вилетіла з голови. А можливо, припускав, що повернеться в наш час і залишав написи з чистого фаталізму. Вірив, що мусить замкнути коло. У будь-якому разі він не міг знати, що в цей час у нашій реальності його мозок відключився на кілька секунд, а його тіло падало вниз з висоти 4 метрів. Прокинутися в майбутньому йому вже не судилося. І я не міг цього змінити. Я, людина, здатна гратися з минулим і ліпити з реальності що завгодно, виявився неспроможним врятувати свого друга від смерті. З того моменту я закрився в собі. Більшу частину часу проводив вдома на самоті, іноді цілими днями лежав на ліжку і дивився в стелю. Ночами, інколи годинами не міг заснути і зрештою піддавався спокусі пірнути, змінюючи депресивну реальність світлими моментами з далекого минулого. Після повернення лежав до самого ранку з пульсуючим болем у скронях, а потім спав цілий день, аби ввечері, наче наркоман, податися за новою дозою спогадів. Мені 14 років, стоїть спекотне літо. Ми з друзями виїжджаємо на велосипедах у найближчий парк, скидаємося кишеньковими грошима і купуємо на 3 2-літрову пляшку Кока-Коли. Я лежу на траві в тіні величезної верби і думаю лише про те, що мені нікуди поспішати. І попереду ще 1,5 місяця такої ж лінивої млості. Мені 12. Ми з батьком гуляємо прекрасними горами Карадагу. Коли ми повернемося додому, батько з матір'ю посваряться остаточно і мама поїде жити окремо. Але це буде пізніше. А зараз я насолоджуюся тишею і незайманою красою навколишньої природи. Мені 10. Я беру участь у великій міжнародній олімпіаді з математики і на власний подив посідаю 2-ге місце. Коли мене викликають на нагородження, я повертаюся до своєї вчительки і бачу в її очах схвалення. Мені 15. Я сиджу на ганку корпусу і чекаю на своїх друзів. Дискотека починається за кілька хвилин, а всі найважливіші речі в соціальному житті підлітка, який потрапив у літній табір, як відомо, відбуваються під час дискотеки. Ну або після відбою. Але дискотека все одно стоїть щонайменше на 2-му місці. Тому мене бісить, що хлопці довго збираються. Зрештою, вони виходять. Першим іде Макс. І коли я дивлюся на нього, мене переповнюють теплі і водночас сумні почуття. Зазвичай я намагаюся уникати спогадів, у яких він присутній, але тут особливий випадок. Він одягнений у рвані джинси, футболку з принтом Нірвана і кепку повернуту набік. Я широко всміхаюся. За моїми дорослими мірками наш тодішній зовнішній вигляд здається смішним. Але коли тобі 15 років, ти, звісно, вважаєш, що виглядаєш до біса крутезно. Я їздив у літній табір щороку з 1-го класу по 11-й. Але саме ця зміна стала для мене особливою. Саме на цій зміні під час дискотеки я вперше в житті поцілуюся з дівчиною із сусіднього загону. А потім півночі обговорюватиму такі бентежні в цьому віці стосунки зі своїм другом. Ми обидва корчитимемо з себе досвідчених ловеласів і наперебій видаватимемо прочитані десь дурниці за свої думки. А потім вожата почує, як ми розмовляємо, і задля покарання змусить нас відтискатися в коридорі. Коли я згадую все це, мене охоплює хвиля ностальгії. Але я проганяю ці почуття. Про яку ностальгію може йтися, якщо всьому цьому судилося статися протягом найближчих днів? Наша компанія нарешті дістається спортивного майданчика, що слугує за сумісництвом танцполом.
Більша частина народу зібралася і вже щосили грає музика. Макс штовхає мене ліктем і некультурно тицяє пальцем у дівчину, з якою мені незабаром доведеться пережити ніякову радість першого поцілунку. Я дивлюся у вказаному напрямку, і світ навколо ніби завмирає. Позамість неї я раптом помічаю Ніку, що стоїть біля бортика. Звісно, коли ми з нею знову познайомимося на першому курсі, вона виглядатиме інакше, але все одно я впізнаю її з першого погляду. Зараз у неї ще довге волосся і кілька пасм зухвало пофарбовані в яскраво рожевий. Вона одягнена в легкий сарафан, хоча до університету завжди ходила в худі та джинсах, скільки я її пам'ятаю. Ніби навмисне діджей оголошує повільний танець і вмикає якийсь ліричний трек. Не усвідомлюючи можливих наслідків, я несподівано для самого себе підходжу до Ніки і запрошую її на танець. В її очах промайнув подив, але потім вона погоджується. Я кладу руки їй на талію, вона раптом присувається до мене майже впритул і обіймає мене за шию. Ми танцюємо, відверто кажучи, просто тупцюємо по колу, як і всі інші. І я трохи із запізненням представляюся. Вона у відповідь називає своє ім'я. Я намагаюся зав'язати розмову і підсвідомо боюся, що вона не захоче зі мною спілкуватися. Але майбутнє ще не настало, ми ще не встигли посваритися. Тому Ніка відповідає на мої дурні запитання, дзвінко сміється у відповідь на несмішний жарт і поводиться саме так, як я пам'ятаю. Музика закінчується і разом з нею завершується наш танець. Безглуздий підлітковий ритуал, який, втім, цієї конкретної хвилини здається мені найромантичнішою річчю на світі. Під схвальний погляд Макса я пропоную їй втекти з дискотеки і прогулятися в бік пляжу. Ми йдемо, розмовляючи про якісь дурниці. Ніка захоплено розповідає про улюблені sci-fi фільми, про те, як вона вчить програмування як хобі. Я й не підозрював, що вона займалася цим до університету. Як вона планує почати готуватися до іспитів уже з цього року, щоб вступити до хорошого ВНЗ. Я жадібно ловлю кожне її слово, насолоджуючись кожною хвилиною розмови з дівчиною, за спілкуванням з якою я так сумував. Доходимо до піщаного берега річки і сідаємо на бетонну огорожу. Ніка із серйозним обличчям зазначає, що нам взагалі-то не можна тут перебувати, але в її очах танцюють веселі іскорки. І я віджартовуюся, що якщо вожаті нас спіймають, то хоча б відбуватимемо гауптвахту разом. Кілька хвилин ми сидимо в сутінках і мовчки милуємося річкою, що розмірено тече. Нарешті Ніка починає говорити. Ти віриш в ефект метелика, що невеликі дії в минулому можуть... Дуже сильно вплинути на майбутнє, закінчую я. Ти робиш щось, що здається тобі неважливим, але наслідки розростаються у вигляді ланцюгової реакції. Так, вірю, напевно. А чого ти питаєш? Ми познайомилися абсолютно випадково. Уяви, що, припустимо, я сьогодні одяглася б інакше. І ти б мене навіть не помітив. Висловлює припущення дівчина. І ми б ніколи вже не познайомилися. Або познайомилися б через багато років, наприклад, в університеті. І так ніколи б і не дізналися, що ми були тут на одній зміні. Вона робить довгу паузу, і в мене в голові зароджується невиразний здогад, що віддає параноєю. Знаєш, ти мені дуже подобаєшся. Раптом зніяковіло закінчує Ніка. Це виглядає як простий збіг, але останнім часом я не вірю у збіги. Кілька секунд я борюся зі зрадницькою думкою і нарешті наважуюся запитати. Пробач за дурне запитання, але ти пам'ятаєш, яке сьогодні число? Дівчина явно не очікує цього запитання і дивиться на мене з подивом. Замислюється і невпевнено каже. 15 липня?
Майже вгадала, відповідаю я, розуміючи, що сьогодні другий день зміни, і вона суто фізично не могла так помилитися. 7. А який останній фільм ти дивилася в кінотеатрі? Ніка хмуриться, її плечі безсило опускаються і, витримавши паузу, вона питає у відповідь. З якого ти року? Жовтень 19-го, чесно відповідаю я. Треба ж. І я теж. Вона сумно всміхається. Можливо, тільки так ми й можемо опинитися в одному й тому самому минулому, якщо засинаємо одночасно. Вона деякий час мовчить, і я вирішую поставити запитання, яке мучить мене вже кілька хвилин. Чому ми перестали спілкуватися? Чого ти почала мене ігнорувати? Ніка видає смішок і починає говорити. Ти ще не зрозумів? Все ж почалося того вечора на дні народження у Діми. Ми з тобою почали сперечатися. Ти, як завжди, вперся лобом до останнього. Ну, я тобі й не говорила. Вирішила повернутися і все виправити. Але коли заснула, ти раптом почав говорити зовсім про інше. Моя здатність ніколи не давала збій до того моменту. Мені здавалося, що події інваріантні, доки я сама не починаю їх змінювати. Я злякалася і прокинулася. Вона робить паузу, але я мовчу, перетравлюючи почуте, і зрештою вона продовжує. Спочатку думала, що це просто бісів ефект метелика. Я сама зробила щось не так. Кілька разів поверталася в минуле і намагалася все змінити. Але з тобою мої здібності не працювали. Я боялася і не вигадала нічого кращого, ніж відморозитися і постаратися забути про тебе. Її очі стають вологими. Спілкувалася з іншими людьми, намагалася тебе замінити, але виходило хріново. Мої думки весь час поверталися до того, що ти чомусь не піддаєшся моїй силі, і мене це бісило. І ще, я за тобою дуже сумувала. Не чекаючи подальших слів, я беру її за руку. Я розумію, що цей момент мені вже ніколи не вдасться змінити, але я готовий ризикнути чим завгодно. Ніка розповідає, як вона вперше застосувала свої здібності, заснувши на лекції, і довгий час вважала, що в неї було просто дежавю. Я жартую, що на наших лекціях такі відчуття в мене виникали і без будь-яких переміщень у часі. Вона називає це «прокинутися з нашої реальності в іншу». Я називаю це «пірнанням». Назви різні, але суть одна й та сама. Я розповідаю смішну історію про те, як повернувся у 2011-й, щоб купити біткоін, а коли виринув, виявилося, що він так ніколи й не злетів у ціні. Я намагався кілька разів і зрештою кинув цю ідею, повернувши все назад. Ми деякий час розмірковуємо про теорію хаосу і про те, що, можливо, за неймовірним збігом саме в тій гілці реальності, в якій ми живемо, склалися всі потрібні обставини для цієї криптобульбашки. Вона розповідає, як намагалася грати на ставках, але виявилося, що результати більшості матчів практично випадкові. Зі сміхом ми сходимося на тому, що єдиний, справді легкий спосіб заробити на нашій здатності – вчасно перевести всі гроші в долари. Холоднішає. І я загортаю її у свою сорочку. Я розповідаю про правила пірнань, які я вивів для себе. Коли я вголос шкодую, що після пробудження минула версія мене не пам'ятає про те, що відбулося пірнання, Ніка висловлює очевидну ідею, змушуючи мене відчути себе ідіотом. Виявляється, що з того самого дня, як вона вперше здобула здібності, вона веде щоденник. За потреби вона повертається в минуле і просто залишає у щоденнику вказівки для самої себе. Це відлунює в мене в голові важким спогадом. Я усвідомлюю, що саме це Макс і робив у відчаї у тому покинутому будинку. Писав щоденник. Я питаю в Ніки, чи не стикалася вона з іншими мандрівниками в часі.
Отримавши негативну відповідь, розповідаю їй шокуючу історію про Макса, а також моторошний спогад з дитинства. Ми замислюємося, скільки ще таких самих, як ми, ходить по світу. Зі скількома з них ми перетинаємося щодня, самі того не знаючи. Порив прохолодного вітру колише очерет, ніби гігантською рукою пригладжуючи його верхівки. Ніка притискається до мене. Я обіймаю її, і моє серце пришвидшується. Ніка розповідає, як одного разу спробувала заснути, вже перебуваючи в минулому. Я зітхаю з повагою. На такі експерименти я не наважувався. Її досвід виявляється теж не надто успішним. Їй вдалося зануритися у другий шар буквально на секунду. Коли вона прокинулася в реальності, їй було настільки погано, що довелося не йти на роботу наступного дня. За нашими спинами чути голоси. Якась парочка зупиняється за 20 кроків позаду. Незнайома мені дівчина хихикає і повідомляє хлопцю, що тут уже зайнято. Ми мовчки чекаємо, доки вони віддаляються. Я повертаюся до Ніки, і вона, втомившись чекати ініціативи з мого боку, цілує мене. Технічно це мій перший поцілунок. Ця думка мене чомусь смішить. Я кажу Ніці, що ми обов'язково маємо бути разом. Сама доля дала нам у руки можливості, недоступні іншим. Вона цілком серйозно змушує мене пообіцяти ніколи більше не використовувати свої здібності стосовно неї. Я погоджуюся. Ми чуємо, як на танцювальному майданчику діджей оголошує, що вже майже час відбою, і наступний повільний танець буде останнім. Він вмикає незнайомий мені солодкуватий інді-трек. Ніка вирішує, що це вкрай романтично, і ми довго цілуємося, доки мелодія не добігає кінця. Проведеш мене до корпусу? Жартівливо питає вона. Звісно, я погоджуюся. Біля корпусу вона каже, що нам час прощатися. Ми домовляємося, що обидва прокинемося наступного ранку через багато років. І якщо ми справді підходимо одне одному, то ми, напевно, прокинемося разом. Потім я бачу, як очі Ніки на мить заплющуються, і коли вона їх нарешті розплющує, кілька секунд дивиться на мене з подивом, а потім сміється і цілує мене в щоку. Я розумію, що вона виринула. Звісно, я теж вирушу в майбутнє до Ніки, але не просто зараз. Я в жодному разі не планую нічого змінювати чи порушувати дані обіцянки, але після всього того, через що мені довелося пройти, я не збираюся вранці задовольнятися новими блідими спогадами про змінену реальність. Я не хочу більше втрачати Ніку. Я хочу по-справжньому прожити все, що нам судилося. На мене чекає довга дорога назад. Коли я виринаю, моя голова ніби розколюється на дрібні шматочки. Біль такий, що я не можу вимовити ні слова. В очах вибухають феєрверки, і я не бачу нічого навколо. Спроба поворухнутися віддається ще більшим болем і нудотою, яку я ледь стримую. У цей момент хтось бере мене за руку, я розумію, що це Ніка. І тієї ж секунди свідомість покидає мене. Коли я опритомнюю вдруге, мені вже набагато краще. Мігрень залишається, але це можна стерпіти. Крізь заплющені повіки я відчуваю сонячне світло і розумію, що вже ранок, час вставати, але я продовжую лежати із заплющеними очима і згадую минулі роки. Згадую, як після табору ми все літо гуляли містом, каталися разом на велосипедах і дивилися фільми вдома у її батьків. Згадую, як в 11 класі в нас був перший секс. Незграбний, не найвдаліший, але такий, що відкривав нам двері в абсолютно новий етап стосунків. Згадую, як після випускного вона страшенно зламала в кількох місцях щиколотку. Кістки зрослися, але на гомілці залишилися потворні сліди, після яких вона перестала носити сукні. Згадую, як ми разом вступили до одного ВНЗ на
одну кафедру і цього разу таки потрапили в одну групу. Згадую, як після першого курсу ми набили однакові татуювання в одному й тому ж місці – на нозі, щоб закрити шрами, яких вона так соромилася. Згадую, як ще за рік вона виявила здатність переміщатися в минуле, як вона розповіла мені про це, і ми разом осягали межі її можливостей. Згадую, як після 4-го курсу ми нарешті з'їхалися, а ще через 1,5 року я зробив їй пропозицію. Весілля відбулося 22 червня, і, звісно, Макс виконував на ньому почесну роль свідка. Згадую, як наступного ранку я побачив його сплячим у кріслі в мене вдома, дуже п'яним і, що найважливіше, живим. Згадую, як після весілля ми полетіли у медовий місяць до Португалії. Саме тоді, в останній день відпустки, сидячи в залі очікування аеропорту, я востаннє глянув на щасливу Ніку і нарешті виринув. Я чую, що хтось кличе мене на ім'я і відволікаюся від спогадів, розплющую очі і бачу в ліжку поруч із собою Ніку. Але тієї самої секунди, коли світло потрапляє мені в очі, пекельний біль повертається сторицею. Перш ніж я починаю кричати, я встигаю зрозуміти, що бачу лише лівим оком. Ніка кидається до мене, вона явно налякана. Я намагаюся встати, але не можу. Здається, ніби кожна кістка в моєму тілі зламана. Крізь жахливий біль я намагаюся пояснити Ніці, що відбувається. Але замість слів з мого рота чомусь виривається щось невимовне. Нарешті мені вдається вичавити із себе слово «швидка», і Ніка хапається за телефон. Коли мене привезли до лікарні, я вже частково оговтався. Лікарі довго обстежували мене, робили кілька томографічних знімків мозку і ставили взаємовиключні діагнози. Зрештою, вони зійшлися на тому, що в мене стався атиповий ішемічний інсульт. Це ніби як пояснювало більшу частину симптомів, починаючи від часткової втрати зору і закінчуючи дефектами мовлення. Я не наполягав на уточненні діагнозу. Мені було чудово зрозуміло, що сучасна медицина не має уявлення про те, що відбувається з мозком, коли його нейрони намагаються перебудуватися, щоб поєднати всередині себе кілька років суперечливих спогадів. Незв'язне мовлення та порушена координація минули досить швидко. За кілька тижнів у мене майже зникли мігрені, однак праве око так і не вдалося відновити. Але цим наслідки не обмежилися. По-перше, коли мене нарешті відпустили з реанімації, на нас із Нікою чекала довга, неприємна розмова. Вона кричала на мене, називала безвідповідальним ідіотом та обманщиком. Я нічого не міг цьому протиставити. Я був винен за всіма статтями. Невдовзі вона заспокоїлася і частково мене пробачила. Але коли мене виписали з лікарні, на мене чекав ще один удар нижче пояса. Я спробував пірнути і не зміг. Ми довго працювали над цим. Ніка намагалася мені допомогти, спочатку вірячи, що я просто розгубив навички. Безуспішно. Я позбувся своєї сили. Тому, хто ніколи не мав такої можливості, буде складно мене зрозуміти. Спробуйте уявити, що одного ранку ви прокинулися і зрозуміли, що забули, як ходити. Ви опускаєте обидві ноги з ліжка, намагаєтесь на них встати, але вони вас не тримають. Приблизно так я почувався в цей момент. А ще я згадав, як давним-давно в моєму дитячому спогаді дядько Мишко сказав: «Коли ти зафіксуєшся, то зрозумієш». Звісно, я не можу знати напевно і лише припускаю, але мені досі здається, що кожна людина має якийсь внутрішній резерв життєвої сили. Щоразу, коли ми переміщалися в минуле і назад, ми витрачали його. Вже не знаю, чи відновлювався він потім чи ні, але це неважливо.
коли я здійснив свій останній стрибок, я пробув у минулому занадто довго. І коли я повернувся, мій резерв вичерпався до нуля. Я зафіксувався. Ніка розуміла, як мені важко, і щиро співчувала, але це не допомагало. Вона була успішною програмісткою, ідеальною в усьому. Ще б їй не бути ідеальною. Вона завжди мала можливість виправити що завгодно. Я ж був інвалідом, що страждав від постійних головних болей і глибокої депресії. З кожним днем ми віддалялися все більше, і я звинувачував у цьому лише себе. Крім неможливості переміщатися, на мене чекав ще один неприємний сюрприз. Тепер, коли я був зафіксований, моя пам'ять стала працювати інакше. Щоразу, коли хтось змінював минуле, я продовжував пам'ятати стару версію подій, а не змінену. Вперше це проявилося майже непомітно. Якось Ніка зателефонувала з роботи і попросила пошукати її ключі на шафі. Я знайшов їх, про що і повідомив. Наступне, що я пам'ятаю, я сиджу за комп'ютером, телефон вимкнений, а ключів на шафі немає. Спочатку я злякався і списав це на провали в пам'яті через ушкодження мозку. Лікарі попереджали, що таке може трапитися. Але коли ввечері я розповів про це Ніці, вона шоковано пояснила мені, що після дзвінка пірнула в ранок і взяла ключі. Я фізично не міг про це пам'ятати. У цій версії реальності їй не було потреби мені телефонувати. З того часу прірва між нами стала ще більшою. І в спілкуванні все частіше стала прослизати недовіра. Крім того, я почав помічати й інші зміни, що явно свідчили про те, що навколо існує безліч мандрівників у часі, які не соромляться постійно редагувати минуле. Так, одного чудового ранку в розмові з Нікою я дізнаюся, що ми плануємо йти на концерт 21 Pilots. Проблема в тому, що я вперше чую про цього виконавця. Концерту Manic Suicidal, на який ми збиралися, я в інтернеті не знаходжу, як і взагалі з самого гурту. Іншого дня я завантажую третіх героїв, тільки щоб виявити, що мій улюблений замок відсутній у грі. Пошук в інтернеті підказує, що його збиралися додати, але скасували через негативну реакцію фанатів. Часом я справді починаю плутатися в спогадах. Їду в гості до батька і виходжу не на тій зупинці. У розмові з матір'ю згадую друга дитинства, якого ніколи не існувало. Забуваю вдома вогонь на плиті, при цьому я впевнений, що вимикав конфорки. Ніка лається на мене, але потім бачить мій шокований вираз обличчя і починає просто плакати. У цей момент я несподівано усвідомлюю, що дядько Міша, скоріш за все, не був шизофреніком. Найважче бачити в очах оточуючих жалість і співпереживання. Вони думають, що я пережив жахливу травму. І тепер страждаю, плутаючись у спогадах і забуваючи реальний світ. Щоразу мені хочеться закричати їм в обличчя, що це вони не бачать реального світу і не розуміють, що їхнє життя щодня переписується знову і знову невеликою групою людей, у руках яких лежить реальна влада. Все це нагадує індивідуальне пекло, спроєктоване особисто для мене. Я один розумію, що насправді відбувається, але не можу нікому пояснити. Щоночі я засинаю з думкою про те, що хочу прокинутися з цієї реальності, але не можу. Ну що ж, друзі, як вам історія? Чекаю на вашу думку в коментарях. Не забувайте поставити вподобайку та підписатися на канал. А якщо хочете більше контенту та підтримати автора, підписуйтесь на Patreon та спонсорство на YouTube. Ще почуємося.